Голова Буковинської партнерської агенції Тетяна Либухорська розказала, що після двох днів у Чернівцях туристи питають, де б їм ще подорожувати. Так і з'явилась ідея маркованих велосипедних маршрутів неподалік від нашого міста. Територія Глибочини дуже цікава з точки зору велосипеда, туди дуже легко доїхати, причому різними способами – для лінивих, для екстремалів і для дуже шалених велосипедистів. Кожен собі може вибрати, що хоче. От. І, власне, там є об'єкти історичні, про які варто знати більше і взагалі знати про їхню наявність на території області. Є природні об'єкти. Гарна природа, де можна відпочити. Ну, я думаю, що дуже багатьох чернівчан, які навчалися в школі в Чернівцях, слово «Червона Діброва» асоціюється з шкільним походом, поїздкою на поїзді, але потім з тих часів якось забувають про те, що можна туди поїхати. Ну, і це як цей маршрут, чергове нагадування, що це можна робити. За рахунок якогось такого маршруту, я розумію, що можна було би ці всі речі висвітлити, можна було би ці всі речі відновити, відреставрувати, поставити там якісь кращі пам'ятники, як у нас є в 1497 році була битва і польсько-молдавська, де були розбиті поляки, і то місце настільки занепало, що там просто стоїть хрест, і ну, всі знають, що там була якась битва, що там щось було, але нічого там немає. За рахунок маршруту ми зараз от почали вже, ми розуміємо, що якщо маршрут туди пролягає, то ми можемо і зобов'язані відновити його, щось там таке зробити, щоб коли люди будуть приїжджати, то будуть бачити, що щось воно там є. Крім промаркованих маршрутів, агенція чимало уваги приділила спілкуванню з велосипедистами. Організували та провели велодень у Глибоці. На нього приїхали біля трьох десятків веломандрівників. І з Чернівців приїхала група велосипедистів, і з самої Глибоцької громади, і з тих населених пунктів, які до її складу входять, були учасники. Ну і, звичайно, традиційно люди дивувалися, коли бачили, ну, скажімо так, зграю велосипедистів на вулицях, бо це було для них незвично, вони ще не... Ну, такий захід фактично вперше в Глибоці проводився. Після велодня активісти встановили більше 20 спеціалізованих парковок на території об'єднаної громади. А після початку навчального року почали активно спілкуватися зі старшокласниками. Виявилося, що чимало школярів мають велосипеди і хотіли би їздити на них у школи. Але батьки кажуть, що це доволі небезпечно. Після цього почали повторювати та наново розповідати правила дорожнього руху, адаптовані для велосипедистів. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».